це от так виглядає. Багаті, що тільки через свою надмірну скромність, таку виняткову, ми не пропагуємо себе всьому світу. І зараз оці прекрасні квіти, вони прислані від величезної книгорозповсюджувальної мережі Ашан, яка працює на весь американський континент. І я запрошую до слова пані Ларису Струс, яка має дуже гарне повідомлення від цієї мережі.